Тернополянка Віра Рудницька прийшла на консультацію до сімейного лікаря Світлани Талаш. Жінка хворіє цукровим діабетом. Каже, придбати медикаменти за програмою «Доступні ліки» не може. Світлана Володимирівна мені виписала, аптека 168 дала мені одні лікарства, а других нема. І я дзвонила, і нема. От тепер з того першого числа сказали, буде електронна запис, і буде лікар на комп'ютер вносити фамілію мою, і я тоді прийду в аптеку, може, то буде і краще. Це аптечний пункт номер 3 у 2-й міській поліклініці. Він обслуговує пацієнтів за програмою «Доступні ліки». Тернополянин Михайло Скорик не може отримати таблетки для серця. Поясніть мені, що то? Ця програма закрита. Як програма закрита? Де то написано? Програма закрита. Відкривається доступні ліки по електронному рецепту. А в неї там немає? Спитайте, чи то з 1 квітня, а то 26-го. Як я можу його вам відпустити, як в мене його ніхто не прийме і не погасить? Але я раніше приходив, ви що? Було товару, значить. Товар скінчився. А тепер що мені робити? Йдіть в охорону здоров'я, хай вам пояснить. А я годен ходити? Я був на тому тижні. Від цукрового діабету мені дали, від серця, то кажуть, нема в наліччі, прийдете пізніше. Я прийшов ото сьогодні, бо вчора не міг. Мені відказали, кажуть, що вже не діє. Та програма «Доступні ліки» працювала до 1 квітня. З 1 квітня має працювати електронні рецепти. А тепер чекаємо, коли запуститься програма «Електронні рецепти» і почнемо забезпечувати медикаментами і відпускати їх хворих. Бо до першого ми роздали все, що в нас було. Тепер вже буде нова постанова, нові медикаменти, ми будемо поповняти запаси. Отримати ліки за цією програмою можна буде до кінця цього тижня, повідомила заступник директора Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Тернополя Надія Боднар. За її словами, коли запрацюють електронні рецепти, пацієнти отримають смс-повідомлення. З першого числа в нас є деякі затримки з випискою цього, з отоваренням, верніше, рецепта. Чому? Тому що для того, щоб виписати рецепт, необхідно, щоб була така інформаційна система, яка може цей рецепт доставити до Національної служби здоров'я. Зараз дозвіл, тестування пройшли і дозвіл отримали на транспортування цього рецепта дві інформаційні системи, однією з яких ми зараз ведемо переговори, підписуємо всі документи на цю роботу і сподіваємося, що буквально день-два і в нас запрацюють ці електронні рецепти. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.